Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 70-й день героїчного протистояння українців російській агресії. Рашисти не припиняють спроб прорвати нашу оборону, але українські захисники руйнують їхні плани на багатьох напрямках. Про головне на цю годину – далі у випуску. На Дніпропетровщині все під контролем. Кордони під захистом ЗСУ, тероборони та Нацгвардії. Ворога на території немає, але орки продовжують підступно обстрілювати наші прикордонні громади та наносити ракетні удари. 3 травня рашисти випустили 18 ракет по цивільних об'єктах 8 областей країни, зокрема, атакували електропідстанції та транспортну інфраструктуру. Прилетіли ворожі подарунки і на Дніпропетровщину. У Кам'янському районі через повітряну атаку зруйновані залізнична інфраструктура, тягова підстанція та електромережа залізниці. На жаль, одна людина постраждала. Чоловік отримав важку контузію та поранення. Ще одна ракета впала на відкриті території неподалік від радянського літака. Це був пам'ятник. Мабуть, ворог думав, що демілітаризує там стратегічний аеропорт. На місці утворилась воронка близько в діаметрі 15 метрів та глибиною в 5 метрів. Внаслідок цієї події жодна людина не постраждала. Через обстріл залізниці правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Пильнуємо, бо прихильники руського міра поряд. В Апостоловому працівники СБУ та Нацполіції обшукали будинок уродженця Російської Федерації та його товариша з тимчасово окупованого Криму. Про це повідомив міський голова Апостолового Андрій Оса. Правоохоронці знайшли зброю, вибухівку та символіку Радянського Союзу. Навіщо чоловіки зібрали цей арсенал, з'ясує слідство. Поліція порушила кримінальне провадження, одного з фігурантів взяли під варту. А експоліціянту на Дніпропетровщині загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його судитимуть за наркоторгівлю. Слідчі встановили, чоловік вирощував коноплі на території свого домоволодіння. Для виготовлення наркотичних речовин чоловік обладнав спеціальне приміщення та придбав необхідне обладнання. Колишній правоохоронець самостійно виготовляв з рослин канабіс та розфасовував для подальшого збуту. При обшуках правоохоронці знайшли понад 3,5 кілограма готового товару. Наразі зловмисник під вартою. Сердечна турбота про військових. Студентки університету третього віку шиють білизну та передають захисникам на фронт. За 2 місяці війни благодійниці власноруч виготовили понад 1500 одиниць одягу. З яким теплом та піклуванням створюють спідня для військових – дивіться далі. Ось так згуртована студентка університету третього віку шиють білизну для захисників. З першого дня війни активістки вирішили, мають бути корисними в тилу. Знесли ткані, у нас було багато тканів. Ми це все знесли і почали, принесли викройку. Нічого ніхто не заканчував, ніякого швейного заведення, а просто від свого уміння ми розкроїли ці всі ткані і почали це все виконувати. Спідня, білизна, шкарпетки, подушки та постіль. За 2 місяці війни слухачки університету виготовили понад 1500 виробів. Усе власними руками. Долучалася до роботи Ніна Іванівна. Їй 88 років. Однак думки про те, що її допомогу потребують захисники, додають сил. Особливо мені, звісно, не хочеться, щоб наші воїни були живі, були здорові, щоб їм і сил знаходилось від того, що ми о них заботимося, що ми теж їм хочемо допомогти. Внесок у добру справу зробила і Валентина Іванівна. За час війни встигла пошити вже 200 одиниць спідньої, сотню рукавиць та понад 25 подушок. І це ще не край, каже, кожен виріб шиє з молитвами. Ми молимося і благаємо: Господи, допоможи нашим воїнам повернутися додому живими, здоровими і з перемогою. Ми чи можемо тут в тилу допомагаємо їм. Храни їх, Господь, хай буде мир. Військові кажуть, відчувають турботу жіночок, і така допомога гріє і тіло, і душу. Те, що шиють бабусі, воно потрібне.
Точно, бо, допустимо, подушечки маленькі, спати спальнику, і треба під голову таке щось класти, щоб шия відпочивала. Окрім одягу та подушок, золоті студентки допомагають харчами, збирають найнеобхідніші продукти та приносять консервацію. Усе це через волонтерів передають на фронт. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Спочатку онлайн-проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя», потім концерт для захисників, а тепер ще й українська аудіоказка. Дніпровський академічний театр драми та комедії тримає культурний фронт боротьби за перемогу. У «Драмі.ком» з перших днів війни розміщувався волонтерський пункт. Всі актори та адміністрація допомагали переносити, фасувати та завантажувати гуманітарку для захисників та переселенців. Паралельно займалися творчістю. Записували вірші українських кобзарів, відео збирали десятки тисяч переглядів. А нещодавно відбулася перша зустріч з глядачами після тривалої перерви. Для українських захисників дали концерт. Ми, так би мовити, кинули клич, хто є, давайте об'єднуватись. І актори Луганського обласного театру з міста Сєвєродонецька, вони тут, в Дніпрі, в них музичний театр. І в сумі вийшов чудовий концерт, тому що наші актори з драматичні монологи, їх актори – це спів. І родзинкою ще був Григорій Чайка – це гітарист, музикант гурту «Океан Ельзи». Процеси зміни, вони є. Ми їх, скажімо так, як хвилю підхоплюємо і рухаємося разом з країною, зі світом, да, разом з країною, зі світом до змін. І перекладаємо, і репетируємо, і нові прем'єри обговорюємо. Від оновлення клумб до ремонту доріг у Кам'янському триває весняний благоустрій. Робота кипить по всьому місту. Окрім парків та скверів, комунальники приводять до ладу території біля лікарень, обабіч трамвайних шляхів та коло цвинтарів. Детальніше у наступному сюжеті. Чепурять Кам'янське повним ходом, озеленюють парки та сквери, клумби засаджують квітами, оновлюють і дитячі майданчики, комунальники фарбують тут гойдалки та лави, замінюють огорожі та лагодять спортивне знаряддя. З приходом тепла чимало кам'янчан та гостей міста приходять саме на спортивні майданчики. Працюємо для того, щоб створити умови як для мешканців міста, так і для переселенців. На сьогоднішній день в нашому місті мешкає вже понад 13 тисяч переселенців, з яких 4 тисячі – це діти, тобто ми повинні створити для людей можливість якось відволікатись від цієї тяжкої ситуації, для того, щоб люди могли переключатися фізично, займаючись на наших спорткомплексах, а також ходити в парки, скверні, для того, щоб люди мали можливість також і розумом періодично відпочивати. Ремонтують у місті й дороги, а там, де перехід через лівобережний канал, оновлюють пішохідні зони. Не залишили поза увагою і медзаклади. Тут вже розпочалася велика толока. Наразі триває покос трави, тому що погода вже дозволяє це робити. Ми намагаємося тримати в чистоті наші території наших лікувальних закладів, щоб це відповідало, скажімо так, всім санітарним нормам і мало красивий естетичний вигляд. Наводять лад у рідному місті і транспортники. Кажуть, уже все прибрали і замили, та роботи ще вистачить. Кипить робота на під'їздах до цвинтарів. Тут комунальники ліквідовують стихійні звалища. Цьогоріч у планах прибрати понад 80 таких смітників. Прочищають і зливові каналізації в середмісті. Промиваємо колектор, підземний колектор, промиваємо діаметром 500 мм. Вот под дорогой и пошло, а там у нас идет коллектор основной, там 1200 миллиметров, туда сливаются все стоки, потому что это самый тяжелый участок в городе, у него радуга. На сегодняшний день мы заканчиваем, я могу гарантировать, что ливневая система на этом участке промыта вся. Вона вся робоча. А один із підземних переходів перетворили на бомбосховище. Тепер тут є лави та під'єднана електрика. Незважаючи на воєнний стан, у Кам'янському працюють всі установи та підприємства. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». І корисна інформація наостанок. У четвер, 5 травня, з 11 до 14 трамваї номер 6 та 9 прямуватимуть скороченими маршрутами до вулиці Трамвайної без заїзду на площу Старомостову. Тимчасові зміни пов'язані з ремонтом колії на Амурському мосту. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Нищимо ворога на всіх фронтах. Це не просто, але разом ми непереборна сила. Все буде Україна!